Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда голосувала за звернення до Вселенського Патріарха щодо надання автокефалії і підтримки Української помісної церкви. Водночас я хочу заявити українцям, що сьогодні питання церкви використовується президентом Порошенком виключно як елемент передвиборчої кампанії. Ми вважаємо це низьким, непорядним і ницою поведінкою, яка не заслуговує на те, що президент України це робив. Президент України грубо порушує Конституцію України, яка передбачає невтручання держави у церковні справи. Крім того, запропонований на розгляд парламенту законопроект порушує статтю 16, частину 5 Конституції України, яка передбачає, що до повноважень Кабінету міністрів України відноситься управління об'єктами державної власності відповідно до закону. Андріївська церква – це об'єкт державної власності, який входить до заповідника Софія Київська. Кабінет міністрів має повне право прийняти рішення про передачу у користування цієї церкви Вселенському патріархату. І ми будемо підтримувати це рішення Кабінету міністрів. Запропонований президентом Порошенком законопроект – це фактично, щоб парламент обслуговував його передвиборчі стратегії і передвиборчу кампанію. Ми вважаємо, що це недостойно використовувати питання церкви, питання мови, питання армії, яку розкрадають наближені до президента у своїй виборчій кампанії. Тому ми звертаємося до Порошенка піднімати на щит питання збільшення рівня життя громадян, зниження тарифів, зниження цін на газ, підвищення заробітних плат, перерахунок пенсій для українців. От що має президент України іти до виборців. Зараз те, що ми спостерігаємо, це передвиборчі спекуляції, які нічого не мають ні з совістю, ні і протирічать Конституції України. Від «Опозиційного блоку»